Есть прецедент. Так. Есть сомнения в том, что данные инспектора нарушили закон. Есть только подозрения. Разве этого недостаточно для того, чтобы не выпускать их на линию и не ждать дальше? Не ждать дальше того, что они будут продолжать это делать. Есть подозрения. Что такое подозрение пала на человека в форме? Это ужасно. Это только подозрение одно то, что стоит просто людей отстранить от работы. Что вами конкретно было сделано, кроме того, что вы собрали от них пояснение? Пояснение, вы извините, вы они по любому поводу пишут эти рапорты. Они их пишут просто как зачеты. Меня интересует просто вопрос, почему эти люди до сих пор находятся на линии? Давайте начнемо з першого. Значить, звернення від громадян, які були пострадавші, от ви громадянка, так, звернення від її чоловіка до нас не було, що вони якісь претензії пред'являють до працівників ДАІ. Офіційно. Так, Володя? Так. Ну давай чесно будемо говорити. Я розкажу, як було. Ночі, у 4-й годині ночі, ти мені особисто зателефонував, Павло Дмитрович, гражданська людина, мене б'є. Ваші інспектора тут біля мене стоять, не вживають заходів реагування. Що я тобі є звернення, в хвилиночку, що я тобі відповів? Зараз миттєво відреагують. Приїхав відповідальний по місту, приїхав відповідальний від управління Державтоінспекції і чекали приїзду групи. То що група їхала півтора години, це ж не наша вина. Правильно? Ну чекайте. Ваші люди дзвонили туди, при нас дзвонили, щоб вони не їхали туди. При нас та не дзвонили вони туди. Ну, для чого ви розказуєте? Ви були учасниками даної ситуації. Дивіться, ситуація, як може, коли офіційно визвана група на місце злочину, так як ви говорите, як може працівник другий відмінити це? Скажіть, будь ласка. Питання єдине, чому Ковальський сів п'яний за руль і далі поїхав, коли 15 чоловік стояло, казали вашим інспекторам, що є на камері. Ми його заблокували. Він п'яний. Ми вам не віримо. Значить, слухайте мене. По-перше, не ваш Ковальський, тому що він не наш. Кахно бездійствовав. Ну як він каже, я не даний автомобіль стояв на стоянці, так? На відео було, що ми його переслідували, той автомобіль з п'яним за рулем людиною. Коли ви його переслідували? Павло Дмитрович, я вам дзвонив в той момент, коли переслідував. У мене є на відео, як я говорю з вами. Відео, давайте подивитися, потім будете казати. Кахно відказувався, навіть ми заблокували даний автомобіль і відказувалися приймати. Давайте подивимося відео.